Відсьогодні для львівських поціновувачів прекрасного буде представлена серія фотографій «Фіш-фетіш», які є своєрідними рефлексіями Томаса Терекаса на тему смертності та абсурдності людського життя. Литовський фотограф впродовж тривалого часу жив та займався творчістю в Лондоні, спостерігаючи за великим смогом Туманного Альбіону, котрий зник на початку 20-го століття. Чоловік є учасником багатьох фотопроєктів, а у 2016 році він виграв головний приз на міжнародному творчому семінарі «Фотозйомка Ніде-2016» під кураторством спілки литовських художників. Словом, відвідати експозицію Томаса можна лише до 11 листопада, а знаходиться вона у галереї сценографії, що за адресою Городоцька, 36.